Сьогодні ми з вами поговоримо про молоко. Зокрема, правда чи міф, що воно є корисне та допомагає у спортивних добавках для спортсменів, та як впливає на нашу фігуру. Як пити молоко та не поглачати. Про усе це у нашому сюжеті. Часто у тренажерних залах можна побачити міні-бар з різноманітними спортивними харчовими добавками та спортсменів, які вживають цю продукцію з додаванням молока. Правда чи міф, що протеїнові коктейлі допомагають при наборі маси для чоловіків? Ми запитали у професіонала, та він нам відповів на це запитання. В коктейлях використовувати можуть чоловіки, коли роблять собі протеїнові коктейлі, гейнерові коктейлі. Але для жінок, коли вони на дієтах, коли вони слідкують за калоріями, то взагалі воно якби буде зайвим. Титулований спортсмен, важкоатлет Андрій Бужук каже, що не уявляє свого життя без молока. Приймаємо ми його кожен день, якби на сніданок з кашею, їм постійно молочну кашу і після тренувань нас є. Протеїн його або використовують з молоком, або з водою. Його найкраще використовувати з молоком, тоді він дає більше пользу. Немає ніяких замінників молока, поки що я не знайшов, виживаю молоко. Харчування під час фізичних навантажень є дуже важливим. Відтак і молоко потрібно споживати розумно, аби отримати потрібні калорії та амінокислоти. Після тренування незамінними амінокислотами є молоко, є обов'язково, звичайно, кашу, це природні амінокислоти. Тобто є спортивне харчування, добавки амінокислоти, а незамінними амінокислотами, знову ж таки, повторюю, це природніми є гречана каша з молоком. Тобто це є корисно в будь-якому випадку. Як виявилось, думки серед професійних тренерів різняться. Взагалі в нашому залі молоко не використовується, тому що воно швидко портиться і взагалі воно не дуже корисне, як вважають люди. Краще відмовитись від нього взагалі і не вживати. То він впливає на… На вагу, да, не... безпосередньо на вагу воно впливає. Чи є від нього користь саме у спорті? Чи є дійсно в нього ці вітаміни? На жаль, зараз знайти дійсно якісне молоко дуже важко, тому якби з нього взяти ті вітаміни, про які говориться, мені здається, що неможливо. За думкою, ми звернулись до фахівця зі спортивного харчування, аби розставити крапки над «і». Якщо корова, яка дала це молоко, вона була в природньому середовищі вирощена, яка, скажімо так, харчувалася натуральними продуктами, травичкою, яка росла десь там на полі. Якщо це не були там спеціальні якісь домішки, не давалися для корови, тоді це молоко можна назвати максимально натуральним, і його можна, в принципі, назвати більш, напевно, що кориснішим, ніж молоко пастеризоване. В тренажерному залі у спортсменів думки щодо вживання молока відрізняються. Хтось за, а хтось категорично проти. Я так вживаю зі спортивним харчуванням, тобто молоко і протеїн. Тобто це для набору маси? Так, звичайно. Молоко, воно є дуже корисним, тому що там є білок, там є кальцій, тому молоко обов'язкове. Але так як я не люблю молоко, я його не вживаю, і це більше потрібно тому, хто набирає масу. Просто, мабуть, тому що вже, може, вийшов з того возрасту, а може, просто не люблю молоко. А взагалі вживаєте молочні продукти? Ну, час від часу. Взагалі я вживаю тільки кисломолочні продукти, це сир, кефір і, напевно, все. На мою думку, молоко не має свою користь, і зазвичай його взагалі не потрібно вживати на вечір, тому що воно дуже затримує воду в організмі. Якщо вживати молоко, то тільки якісне і обов'язково з високим вмістом жирності, так як в обезжирному молоці після пастеризації зовсім не залишається корисних речовин. Якщо ви слідкуєте за своєю фігурою та любите молоко, є чудовий спосіб його пити та не гладшати. Людей, які хочуть зменшити відсоток жиру в власному організмі, які хочуть фігуру привести в порядок, тут потрібно акуратненько посчитати білки, жири, вуглеводи, все, що входить в ту кількість молока, яку ви хочете спожити, і врахувати її в дневний раціон. Тобто це може бути там гречана каша на молоці. Ви використовуєте 200 мг молока, додаєте кашу і робите собі, наприклад, такий сніданок.
Молоко у наше життя увійшло ще з дитинства. Ми звикли його пити та не думати про протипоказання чи калорії. Сучасні спортсмени почали замінювати коров'яче молоко на рослинне або взагалі відмовились від нього. Отже, думки професіоналів та спортсменів різняться. Головне вам обирати, чи пити молоко, чи ні, чи можливо його чимось замінити. Наскільки я для себе зрозуміла, можна пити молоко, головне вносити його в свій денний колораж.